Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про рівень народжуваності на Дніпропетровщині та неординарні імена малят. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії начальниця Центрального відділу державної реєстрації актів цивільного стану Управління державної реєстрації Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Любов Галіча. Вітаю вас. Вітаю вас, Тетяна. Спершу почнемо зі статистики загальної. Народжуваність в Україні може побити антирекорд і впасти до найнижчого у світі рівня. Статистика свідчить, що за півроку в країні народжуваність знизилась на 28% порівняно з аналогічним періодом до повномасштабної війни. Це рекордне падіння показника з моменту здобуття Україною незалежності 91-го року. В Україні рівень народжуваності був одним із найнижчих у Європі ще до повномасштабного вторгнення Росії. Зараз показник, за прогнозами українських демографів, може стати найнижчим у світі. Тож, що стосується Дніпропетровщини, пані Любов нам сьогодні розповість, наскільки змінився рівень народжуваності під час повномасштабного російського вторгнення, якщо порівнювати ці цифри із довоєнним часом до повномасштабного вторгнення? Дійсно, народжуваність на Дніпропетровській області, в Дніпропетровщині, зменшилась протягом останніх років і, звичайно, включаючи період війни. З цим пов'язано дуже багато факторів. Це економічна нестабільність, це втрата робочих місць, це перенесення пріоритетів, це соціальні зміни, дуже багато інших складових. Багато людей повинні були відкласти рішення про народжуваність, оскільки вони бояться невизначеності та небезпеку війни. Якщо говорити мовою статистики, то цифри за останні роки, зараз я вам скажу, що вони такі. За 2021 рік це 16 665 народжень по Дніпропетровській області. За 2022 рік це 14 478 народжень по Дніпропетровській області. І за 2023 рік 12 280 народжень. Однак багато жителів Дніпропетровської області вимушені були мігрувати та народити на території західних регіонів або за кордоном. Тому в ці кількісні показники, які я тільки що назвала, вони не входять, оскільки державна реєстрація народження відбулася не на території Дніпропетровської області, не у відділах державної реєстрації актів цивільного стану Дніпропетровської області. Ну, до того ж, маємо оптимістичний повоєнний досвід, який нам показує сплеск народжуваності після настання миру. Так званий бейбі-бум. У 2014 році вже в Україні був так званий бейбі-бум, але почалась війна, і статистичні дані, показники, вони знизились і стали недоступними по окупованим територіям. Це взагалі тенденція саме зменшення народжуваності не тільки по Україні. Це тенденція і в європейських державах, оскільки всі люди хочуть, батьки хочуть, щоб їх діти народжувалися в стабільному, мирному житті, в незалежній, процвітаючій країні. Також, звичайно, на рівень народжуваності впливає і падає на третину під час військових конфліктів, ця народжуваність падає. Але після закінчення війни ми бачимо сплеск. Хочу сказати, що сім'я для українців завжди була великою цінністю. Це ми можемо бачити по сплеску, по великій кількості реєстрацій шлюбів. Так, і я хочу сказати, що люди, українці, вони хочуть, вони люблять одружуватися і хочуть мати дітей. Дякую. Дійсно, з початком повномасштабного вторгнення багато жінок змушені були покинути свої домівки, евакуюватись за кордон. І ви зазначили, що багато мешканок саме нашого регіону, Дніпропетровщини, народжували дітей в інших країнах, в інших регіонах, за кордоном. Куди звертатись таким матусям? І чи складно зареєструвати народження не за місцем проживання? Можливо, є якісь особливості реєстрації дітей для внутрішньопереміщених осіб? По-перше, щоб зареєструвати дитину,
дитину треба розуміти, що треба звернутися до органу державної реєстрації актів цивільного стану із заявою про державну реєстрацію народження. Для цього потрібен такий пакет документів. По-перше, це документи медичного закладу. Це або медичний електронний висновок, або це у декількох у випадках, пов'язаних, передбачених законодавством, це медичний висновок форми 103О. Далі, це паспорти або паспортні документи, що посвідчують особу батьків, які будуть реєструвати цю дитинку. Далі, це паспорт або паспортний документ людини, іншої особи, в випадку, якщо дитину буде реєструвати не батьки. Далі, свідоцтво про шлюб. Документ, що підтверджує шлюб, якщо він зареєстрований іншою державою, компетентними органами іншої держави. І також, якщо батьки не перебувають у шлюбі, то подається спільна заява матері та батька про державну реєстрацію народження дитини. При відсутності вище зазначених підстав державна реєстрація народження дитини проводиться на підставі рішення суду про встановлення факт народження цієї дитини. Що стосується реєстрації народження дітей, народжених за кордоном. У багатьох державах безпосередньо реєструється народження в медичних закладах і інколи в компетентних органах цієї держави. Шляхом електронного документообігу медичні заклади передають ці документи до компетентних органів і так само відбувається факт реєстрації народження. Доволі зручна послуга. Так, звичайно, народила, отримала документ або ця лікарня передає документи до компетентних органів і вже готовий документ. У цьому випадку цей документ є остаточним. І не треба повторно або ще якось звертатися до органів державної реєстрації актів на території України для того, щоб зареєструвати дитинку в такому випадку. Але багато заявників все ж таки звертаються з іноземними документами для того, щоб зареєструвати цю дитину на території України і отримати документ саме українського зразка. І, звичайно ж, отримати грошову допомогу у органах соціального захисту населення. Коли ми перевіряємо цей документ в компетентних органах цієї держави, де була зареєстрована дитинка, ми бачимо, що в більшості випадках ця дитина вже є зареєстрована. Ага. Тому в такому випадку батькам треба лише цей документ перекласти на українською мовою, посвідчити нотаріально і користуватися у будь-яких державних органах чи установах нашої держави. Крім того, хочу зазначити, що за кордоном дитину можна зареєструвати ще у дипломатичних представництвах та консульських установах України за законодавством України і з отриманням свідоцтва про народження українського зразка. Пакет документів такий самий, як і при реєстрації народження на території України. Ще хочу зазначити, що на період воєнного часу в Україні діє принцип екстериторіальності, тому з заявою про реєстрацію народження з пакетом документів можна звернутися до будь-якого відділу державної реєстрації актів цивільного стану в Україні, незважаючи на місце народження та незважаючи на місце проживання батьків. Так, місце прописки це не прив'язується. І те ж саме стосується і внутрішньо переміщених осіб. Дякую, пані Любов. Діє комплексна послуга «Е-малятко». Розкажіть, будь ласка, що це таке, чи дійсно це спрощує життя як батькам, так і новонародженим? Так, «Е-малятко» є першою в Україні комплексною адміністративною послугою, яка дозволяє батькам новонародженої дитини лише за однією заявою отримати комплекс потрібних для новонародженої дитини.
Е-малятко – це майже Оскар серед послуг, електронних послуг, оскільки ця послуга спрощує життя батьків. Не треба бігати з документами по органах, можна більше часу проводити з дитиною новонародженою. Тобто Е-малятко – це завжди безпечно, зручно і сучасно. На зустріч батькам. Так. Чи дійсно цю послугу можна отримати лише у застосунку Дії? Ні, можна звернутися за цією послугою і до пологового будинку, і до органу державної реєстрації актів цивільного стану, і до центру з надання адміністративних послуг. Це такий системний підхід, який можна дійсно користуватися. Так, різно. Так. Є малятко тільки для реєстрації народження, або там ще є якісь додаткові послуги для спрощення життя як батьків, так і малюків? За допомогою Е-малятка можна отримати 9 послуг для спрощення, потрібних для народження дитини. 5 з них являються базовими послугами і 4 послуги вони на вибір. Серед базових послуг це, звичайно, реєстрація народження дитини, визначення походження дитини, внесення дитини до реєстру осіб-платників, внесення дитини до реєстру єдиного демографічного реєстру і внесення інформації про дитину до реєстру пацієнтів. Це дуже зручно, оскільки коли заключаєш декларацію із педіатром або сімейним лікарем, то дані про дитину вже є в реєстрі. Підв'язується все так. Це із базових, а є ще послуги на вибір. Серед них це реєстрація проживання місця дитини, призначення допомоги при народженні, призначення допомоги багатодітній сім'ї і, звичайно, виплата грошової компенсації пакунок малюка. Ви правильно зазначили, що ця послуга ніби Оскар, так, для батьків. Так. Чи багато цікавить питання, чи багато жителів Дніпропетровщини користуються нею, чи є у нас такий, скажімо так, попит? Протягом 11 місяців цього року цією послугою користувались 8550 мешканців Дніпропетровської області. Тобто користуються і дійсно знають, попит, що це корисно і на зустріч батькам. Так. Пані Любов, як зареєструвати дитину, зрозуміло, а як же війна вплинула на вибір імені для малечі? Чи є якісь, можливо, особливі імена або загальні тренди на обрання імен для своїх малят? Ви знаєте, у 2023 році всесвітні тренди на імена дуже різноманітні. Від традиційних до дуже нестандартних, які пов'язані з видатними якимись особами, особистостями або з міфічними і історичними героями. Ось, наприклад, найпоширенішими іменами серед хлопчиків залишаються Артем, Давид, Данило, Іван, Марк, Матвій, Михайло, Ярослав. Серед дівчаток найпоширенішими іменами є Аліса, Анастасія, Дарина, Єва, Марія, Милана, Мирослава, Соломія та Софія. Також серед рідковживаних та нетрадиційних імен хлопчиків можна виокремити Бажен, Данай, Джозеф, Леонард, Мігран, Осман, Саян, Тихон, Леон і Януш. А серед дівчаток – Арнела, Вів'єн, Данелія, Іларія, Есма, Калатея, Мадонна, Тея Марія та Хлоя. Бачите, імена дуже різноманітні. Від українських до іноземних, від традиційних до незвичайних. І все ж таки хочеться сказати, що всі ці діти – це майбутнє нашої України. І її продовження, і її відродження. Так нехай майбутнє нашої країни буде сповнено миром, радістю і здоров'я наших малюків та їх батьків. Дякую вам, пані Любов. Приєднуємось до цих слів, дійсно щемливі. Неординарні імена і дійсно, наскільки складно це підійти так до такого вибору батькам буває іноді. Дякую. І вам дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про рівень народжуваності на Дніпропетровщині та неординарні імена малят. В гостях нашої студії була начальниця Центрального відділу державної реєстрації актів цивільного стану Управління державної реєстрації Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Любов Галіча. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова.
Богданова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.